Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою новообраний спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон виступив за те, щоб Конгрес розглядав допомогу Україні та Ізраїлю окремо, а також він вимагає від Білого Дому більшої звітності щодо допомоги Україні. Джонсон зазначає про те, що серед республіканців є консенсусна позиція щодо розгляду окремо допомоги Україні та Ізраїлю. Тут варто відзначити, що якщо пропозицію щодо більшої звітності в контексті допомоги Україні, ми про це чули під час там вчорашніх заяв Майка Джонсона, то в контексті окремості розгляду допомоги Україні та Ізраїлю, це, до прикладу, я чую від Майка Джонсона вперше, і він це виголосив у цьому інтерв'ю Fox News в четвер. Джонсон, однак, засвідчив свою прихильність політиці США з допомоги Україні. Ми не можемо дозволити Путіну перемогти, бо я вважаю, він там не зупиниться, і це, можливо, заохотить Китай рухатись в Тайвані, говорить Джонсон в інтерв'ю Fox News. Ми їх не полишимо, додав Джонсон про українців. Ну, в контексті цієї заяви можна сформувати певний такий обережний оптимізм щодо того, що навіть якщо допомога України буде розглядатися окремо від допомоги Ізраїлю, то в всякому випадку Джонсон, він не буде блокувати процес розгляду цієї законодавчої, знову ж таки, ініціативи чи запиту адміністрації Байдена щодо допомоги Україні. Проте вже є тривожним той факт, що досить активно обговорюється позиція про розділення допомоги Україні та Ізраїлю. Про це ми, до речі, говорили також раніше. Новообраний спікер все ж наголосив, що Штати мають забезпечити підзвітність коштів, які Америка направляє на допомогу Україні, а Білий Дім має озвучити свою стратегію в Україні, а саме те, як він бачить завершення ситуації. Перед інтерв'ю Джонсон провів зустріч з президентом США Джо Байденом. Під час зустрічі в Білому домі законодавець передав раднику з національної безпеки США Джейку Салівану 12 питань щодо допомоги Україні. І про це вказав якраз Джонсон. 12 основних питань для Білого Дому стануть умовою надання нами додаткової допомоги, сказав законодавець в інтерв'ю. Джонсон запевнив, що ці питання не є складними. Далі він говорить, що ми хочемо співпрацювати, ми маємо діяти разом, але ми повинні перед людьми забезпечити, що ми знаємо, яким є план, куди йдуть кошти, і ми хочемо певного аудиту коштів, які вже були надіслані, каже Джонсон про ініціативу Білого Дому забезпечити додаткове фінансування для України. І далі Джонсон підсумовує, що Конгрес окремо розгляне пакет фінансування для Ізраїлю в обсязі 14,5 мільярдів. Тобто, це те, знову ж таки, про що я говорив, що якщо в Сенаті буде проголосований ось цей запит Байдена щодо виділення допомоги для Ізраїлю, України і на інші потреби в одному ключі, хоча ми там також говорили, що є законодавці, які виступають проти цього об'єднання, але якщо там все ж таки є консенсусна позиція щодо голосування за цей запит в одному об'єднаному ключі, то в Палаті представників ми бачимо, що представники Республіканської партії, вони говорять про те, що потрібно розділити допомогу Україні і допомогу Ізраїлю, і ці питання розглядати в окремому порядку. Тобто ізраїльська допомога має розглядатися першочергова, а українська вже у подальшому, коли, наскільки я розумію, там Білий Дім має дати відповіді на 12 запитань, про які говорить Джонсон, коли, знову ж таки, будуть проводитися активні дискусії. І, напевно, після цього ми вже можемо побачити якесь фінальне голосування.
Тобто ось у цьому ключі є основні небезпеки і загрози. І вони виходять з наступних ознак. Перше, коли саме буде розглядатися запит щодо додаткової допомоги Україні. Друге, яка це знову ж таки буде сума. Джо Байден говорить в запиті про те, що ця сума додаткової допомоги має складати більше 60 мільярдів доларів. Проте, знову ж таки, можуть бути думки, щоб цю допомогу знизити. Але поки що про це ще законодавці не говорили. І знову ж таки, третя така загроза в контексті того, чи не буде ультраправе крило республіканської партії ставити перепони в контексті розгляду запиту Байдена щодо допомоги Україні. Тому за цим, знову ж таки, будемо досить активно слідкувати, але вже можу сказати, що якщо проаналізувати ось ці заяви Майка Джонсона, тут констатація виходить з того, що запит може розглядатися достатньо тривалий період часу. А Україні, знову ж таки, зброя і фінансова допомога, вона необхідна в нагальному ключі. Тому будемо, знову ж таки, сподіватися, що допомога Україні буде ухвалена в швидкому варіанті, позитивне з позиції Джонсона є те, що він говорить, що Путін не має перемогти у війні в Україні, він має отримати, знову ж таки, поразку і те, що Сполучені Штати Америки не полишать українців. От якраз у цій заяві є певний такий стриманий оптимізм. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!